Добрий день! Сьогодні ми говоримо про лупу з дерматологом Катериною Мельник. Катерино, розкажіть, будь ласка, чому взагалі виникає лупа? Насправді лупа – це природній процес оновлення клітин шкіри голови. І кожен із нас час від часу стикається з періодичним збільшенням лупи. І в нормі ми цього просто не помічаємо. Але коли йде дійсно збільшення лупи, це виникає такий дискомфорт у пацієнтів, і вони можуть звертатися так до дерматологів, до трихологів з цією проблемою. Зрозуміло. Але зорієнтуйте тоді, до кого саме звертатись? Чи до дерматолога, чи до трихолога, чи можливо спробувати якось самостійно підібрати шампунь? Можна, звичайно, спробувати і самостійно підібрати шампунь. Тоді обирайте шампуні, які будуть містити у собі цинк або протигрибкові компоненти. Але єдиний такий момент, і з ними дуже обережно потрібно, так як їх не можна використовувати щоденно, а з певною періодичністю. 2-3 рази на тиждень і залишати на шкірі голови по 3-5 хвилин, для того, щоб активні компоненти могли подіяти. Ось. Добре, зрозуміло. Тобто, все-таки, можливо, краще самодіагностикою не займатися. Краще, там, дійсно. Самолікуванням якимось і звернутися до лікаря, щоб точно була можливість підібрати, скажімо, засоби. Зрозуміло. Тоді скажіть, будь ласка, таке, чи є якісь провокуючі фактори лупи? Чи впливає генетика, чи це якісь зовнішні чинники, там фени, наприклад, чи жорстка вода? Так, насправді генетика не завжди впливає на збільшення лупи і виникнення себорейного дерматиту або себореї, так? Але ось ці зовнішні фактори, як ви назвали, дійсно, якщо ви використовуєте пацієнта, так, люди використовують дуже часто у своєму догляді за волоссям фен, особливо з потоком гарячого повітря, це може впливати на ще збільшення лупи, пересушування шкіри голови. Ось ці моменти. Також важливим є не використовувати дуже гарячу воду і тверді гребінці, тому що ви будете ще додатково пошкоджувати шкіру голови, це все буде відбуватися таке подразнення і виникає себорейний дерматит. Що це таке? Це лупа плюс подразнення, висипання і свербіж. Ось тоді необхідно звернутися дійсно до лікаря для того, щоб підібрати правильний догляд. Це важливо. Хочу ще сказати, що себорейний дерматит, він таке захворювання, скажімо, дуже поширене, але дуже часто лікується в домашніх умовах. І часто приходить пацієнт на прийом, так, і розповідає, що от у мене є лупа, збільшення лупи, я борюся вже декілька років з цим, використовую багато засобів, але вони мені не допомагають, що ж мені робити. І іноді ми проводимо огляд із дерматоскопом також повністю шкіри голови і відмічаємо дійсно, що у пацієнта є себорейний дерматит, але також іще і псоріаз шкіри голови. Вони можуть маскуватися один під одного і можуть поєднуватися. Тобто так зване є поняття себопсоріаз. Тут вже будуть рекомендації дещо інші, ніж просто збільшення лупи або просто себорейний дерматит. Тому тут уважно треба бути до своєї шкіри. Тобто тим паче не треба займатися самодіагностикою, так, тому що іноді захворювання ховаються і неозброєним оком без дерматоскопу їх помітити дуже важко. Так, дійсно. Зрозуміло. Отже, по суті, якщо збільшилася лупа, то достатньо трошки, можливо, підкоригувати звички, можливо, спробувати підібрати шампунь, але можливо менше сушити волосся або сушити волосся холоднішим повітрям. Однак, якщо такі прості поради не допомагають, то тоді вже потрібно до лікаря. Так. Зрозуміла. Тоді дякуємо вам за увагу, бажаємо міцного здоров'я і щоб така проблема вас не турбувала. До зустрічі!